Друзі, вітаю всіх в етері. У вас повинен бути вечір. Я знаходжусь в штаті Нью-Джерсі на східному узбережжі Сполучених Штатів Америки. Що я хотів сказати відносно необхідних організаційних моментів на цей останній тиждень червня? Продовжуємо приймати пропозиції з кандидатур керівного складу легіонів. Нам потрібно розбудувати українську національну армію, її підрозділи на території України. Багато людей можуть сказати: слухайте, цих підрозділів є різні сили, різні там легіони якісь, там всі вишкіл проходять, по лісам там бігають, щось роблять. Дивіться, для чого це робиться? Насамперед, давайте будемо казати про конкретні цілі. Перша конкретна ціль у випадку загострення агресії, у випадку, якщо танки поїдуть по всім місцям, нам треба, щоб люди були хоча б для початку сформовані, вони ще не будуть повністю навчені, але хоча б сформовані для дій спротиву. Бо треба розуміти всі сценарії, багато людей перебуває в якомусь, я не знаю, ейфорії, в якомусь ілюзорному світі. Повторюю, статися може все, що завгодно. І якщо російські танки заліскотять своїми гусеницями по шляхам українським, нам треба бути готовими їх знищувати. Для того, щоб знищували ми їх, а не вони нас, для цього треба організуватися. Як мінімум структурно. Потім проводиться вишкіл, навчання людей, і потім люди можуть тоді вчиняти дієві якісь засоби боротьби з супротивником, а не просто, як там кажуть, груддю на амбразуру, да? І немає героя, і всі співають про героя, і всі ставлять свічечки, а країна все одно загарблена. Нам треба результат, нам не треба емоційні бразильські серіали. Далі, підрозділ Української національної армії повинні для того, щоб підтримувати насамперед також активістів на місцях, допомагати процесам, починаючи з охорони середовища, да, екології, закінчуючи питаннями школи, питаннями будь-якими. Для цього треба бути організованими. Повторюю, це аполітична парамілітарна організація, в яку можуть входити люди, які мають різні, абсолютно деякі політичні погляди. Наприклад, люди, хто входить в УНА, в УНСО, правий сектор, в різні партії навіть, це не має ніякого значення. Якщо ви хочете жити в сучасній Україні, ви повинні долучатися до такого, я вважаю, громадського формування. Що ще? Також ще дві мети, для чого потрібно підрозділи сформовані і дисципліновані УНА, Української національної армії. Це для того, щоб, по-перше, контролювати хід виборів президентських майбутніх, на які Конгрес, перший національний український Конгрес, висунув свого кандидата. Звісно, будуть кандидати з інших партій, самовисуванці, на що вони, згідно Конституції України, мають повне право. І задача підрозділів УНА – контролювати хід виборчої кампанії для того, щоб вона залишалася виключно в рамках Конституції України, яку різні злочинці на дуже високих посадах притримуватися не збираються. Всі це розуміють, ні в кого нема ніяких там ілюзорних уявлень відносно цього процесу. Це друга задача. І третя, досить важна задача також, це коли наступить момент, коли маса адекватних людей нарешті стане більшою за масу людей байдужих або злочинних, то що стане злочинними людьми? Вони як щури побіжуть з корабля. І якщо до цього моменту у нас будуть організовані всі підрозділи, для того, щоб перекрити їм шляхи відступу, для того, щоб перекрити їм шляхи уникнення справедливого покарання, я думаю, що це все плюс. Тобто всі ці фактори, які я зараз вам перелікував, я думаю, що вони йдуть всі на користь цієї ідеї. Тому прошу, 5 легіонів на території України і один закордонний легіон у вигляді закордонних частин Української повстанської армії, керівництво
котрий поки що виконую я. 5 легіонів, абсолютно з равними, скажімо так, посадовими можливостями. Нам треба 5 командирів, нам треба 5 бунчужних, тобто начальників штабів, нам треба якісь ад'ютанти, асистенти, консультанти. Ці штаби, починаючи з керівників, наступний крок буде в себе, в своїх структурах штабів саме легіонів, тобто територіальних легіонів, розбудувати департамент людських ресурсів, тобто відділ кадрів, фінансову службу, юридичну службу, благодійну службу, це буде благодійний корпус, але він буде також розбитий і підпорядкований відповідним територіальним легіонам. Службу безпеки, але служба безпеки буде створюватися в дуже щільній кооперації з закордонними частинами Української повстанської армії, тобто з вашими діаспорянами, колегами-діаспорянами. І ще багато чого, це лише головне, назвав також бойові підрозділи, які поки що будуть в стані такого народного резерву за швейцарським принципом, де люди будуть вчитися, проходити вишкіл. Вишкіл проходити можна, поки ще ми не організувались, до речі, де завгодно. Багато людей питає, от там рух визволення створює, наприклад, Сили оборони України. Як це, чи ви не конкуруєте, чи це не розпилювання яких там зусиль патріотів. Ні, будь ласка, йдіть туди і проходьте вишкіл. Якщо у людей є полігон, якщо у людей є інструктори, будь ласка, йдіть і проходьте вишкіл. Якщо пан Стеценко з його помічниками робить вишкіл, Святослав Стеценко, будь ласка, йдіть до пана Стеценка, проходьте вишкіл. Якщо державницька ініціатива Яроша проводить вишкіл, йдіть і навчайтеся. Йдіть і навчайтеся. Вам ніхто цього не забороняє. Це взагалі не проблема. Це взагалі, я вважаю, дитячі якісь моменти, коли люди починають ділитися от в цій пісочниці нам пасочку ліпити чи в цій. Ні, нам треба зліпити цю пасочку. В якій пісочниці це ви будете робити, це не має значення. Україна понад усе, правильно? А не прапор або стандарт якоїсь політичної партії. Я сподіваюся, що ви з цим погоджуєтеся. Продовжуємо приймати заявки на самовисування, також рекомендації людей, які довіряють якомусь лідеру, якоїсь групи, наприклад, яка, якщо ви займаєтеся захистом країни декілька років, якщо ви займаєтеся громадською діяльністю, у вас є такий лідер, якому ви довіряєте в організаційних здібностях, котрого ви вже не один раз і не два, як би впевнилися, будь ласка, рекомендуйте такого лідера. Нам потрібні командири. 5 легіонів. Легіон Захід, перший легіон, це штаб у Львові. Легіон Центр, другий легіон, це штаб у Києві. Легіон Схід, третій легіон, це штаб у Дніпрі. Легіон Південь, четвертий легіон, штаб в Одесі. І легіон Північний Схід, це п'ятий легіон, штаб в місті Харкові. Будь ласка, вишукуйте людей. У нас кадровий голод, саме справжній. Нам треба люди зважені, розумні, адекватно сприймаючи інформацію, адекватно, який бачить не між рядками, а прямо читають рядки, наприклад, тих же наказів та інструкцій, і які здатні самі генерувати досить ефективні, розумні накази, інструкції та запроваджувати дії, які допоможуть цьому всьому процесу. Що ще? Відносно нашого народного кандидата в президенти Івана Бубенчика, я зараз не буду розводити агітацію, думаю, що всі адекватні люди розуміють, що настав час розірвати коло цих на манежі одні і ті же, цих політичних мажорів, цих політичних банкрутів, які озираються безпорадно по сторонам. В них є гроші, вони награбували, але в них немає ідей. Вони абсолютно не знають, як, що треба народу України. Вони лише думають про те, що от вони туди попадуть, і в них будуть такі посади, і от вони розставлять своїх людей, да, і буде їм щастя. Оце все, про що вони мріють, бо це раби. Раби не мріють про свободу для себе, для та всіх навколо себе. Раби мріють лише про те, щоб мати власних рабів. Це в них така ментальність цих людей, нічого з цим не поробиш. І я вважаю, що на цих людях треба давно вже поставити крапку і забути про них.
як би вони красиво не розповідали, це динозаври радянського періоду. Давайте їх всіх відправимо в музей. Нам потрібна людина з народу. Тому Іван Бубенчик являється одним. Є одним з таких яскравих представників, людей, які не словами, а діями підтверджували свою любов до України, свою любов до цього суспільства. Так от, відносно Івана, повторюю, ми починаємо зараз збір коштів на заставу. Нам треба зібрати фактично 100 тисяч доларів. Тобто це по сьогоднішньому курсу є 2,5 мільйона гривень приблизно. Ми будемо задіювати всіх українців по всьому світу, бо українці, українська нація – це глобальна сила, і також українців на теренах України, обов'язково. Тому зараз на пана Івана відкрито на його персональний рахунок, тобто рахунок Івана Бубенчика, Raiffeisen Bank Aval, відкрито три картки, гривнення, картка на гривні, картка на євро і картка на долари. Також мене багато зараз питають в Сполучених Штатах, куди можна направити гроші. Я думаю, що ми зараз запустимо так звану кампанію GoFundMe. Це кампанія, яка гроші збираються, вона дуже зручна, там видно, скільки вже дали, скільки ще залишилося, і вона використовується для різних-різних випадків, життєвих випадків, коли з людиною щось стає, да, і тоді люди збираються, звертаються до громадськості і роблять так званий краудфандинг, тобто це коли натовп, в перекладі натовп, фінансує якусь людину для того, щоб вона впоралася з якоюсь проблемою. Я думаю, що проблема України дуже велика, і профінансувати можливість представника народу, учасника справжнього, не грейдерного, а справжнього учасника Майдану, справжнього воїна, захисника України, для того, щоб в нього був шанс стати президентом, зайняти саму вищу посаду і з собою привести команду сучасних, адекватних людей, які будуть займатися не розподілом посад, не розподілом потоків, а які будуть займатися знищенням цих потоків і працею на національні інтереси. І якщо ці люди потурбуються про націю, нація потім обов'язково потурбується про них. Цим людям не треба думати ні про гроші, ні про статки, ні про маєтки. Все буде добре і все буде нормально. А саме головне те, що не міряється ніякими грошами. Безсмертя. У нас є шанс на безсмертя. У нас є шанс нарешті продемонструвати всьому світу, продемонструвати нашим батькам, нашим дітям, продемонструвати усім, і ворогам, і друзям, що ми є адекватним суспільством, що ми є нормальними людьми, і що українська нація – це нація здатня на самоорганізацію, як це робили наші предки, славетні козаки, на самооборону, на перемогу здобуту фактично власними силами без допомоги будь-кого. Тому, будь ласка, відносно того, щоб гроші переводити в Сполучені Штати, в Канаді, почекайте, ми зробимо GoFundMe сторінку, обов'язково вона буде опублікована, і будемо працювати в цьому напрямку. Також, повторюю, формуються штаби по Європі. Поки що їх три, це північ, центр і південь. Північ штаб в Стокгольмі, центр в Парижі, але можливо ми будемо додавати ще один штаб Східна Європа, бо є якби багато причин це зробити. Можливо буде ще один штаб Східна Європа. Будь ласка, пропонуйте кандидатів і взагалі свою участь. І також південь – це Відень, Австрія. В Канаді поки що в одному місті, в Торонто. Як не дивно, но канадська діаспора, вона дуже переважно, дуже-дуже пропорошентлівська і ватна. Як це не дивно, повторюю. Американська діаспора більш адекватна, і в Америці у нас два штаби Східного узбережжя, точніше три штаби. Східного узбережжя, Мідвест, це Чикаго, де найбільша українська ком'юніті, і Захід, це Каліфорнія, це Аризона, це всі західні штати, західніші річки Міссісіпі. Ми продовжуємо мобілізацію, ми зараз розглядаємо всі резюме, ми зараз розглядаємо всі можливості. Будь ласка, двері відчинені, двері можливості відчинені. І якщо ви відчуваєте, що ви можете
стати частиною цього процесу, долучитися. Будь ласка, долучайтеся. Далі. Фінанси. Скажуть, ви розказуєте про такі могутні діла, от де ви будете брати фінанси. Фінанси у нас самофінансування, членські внески, щомісячні. Вони складають приблизно 5% того, що ви заробляєте. Ваших доходів, що ви маєте, 5% ваше життя не змінять. Як це вираховується? Якщо ви заробляєте, наприклад, там, тисячу, да, умовних одиниць якихось, то 10% від цієї тисячі буде 100, а 5% буде 50. Значить, з тисячі треба взяти 50, і це ваші членські внески, які ви будете вносити щомісячно. Членські внески розподіляються штабами, тобто командуванням легіонів, у наступному порядку. Коли ви отримали членський внесок, 1/5 цього членського внеску ви переводите в фонд благодійності, де ми будемо допомагати ветеранам, де ми будемо допомагати сім'ям загиблим, де ми будемо допомагати політв'язням. Інша п'ята частина йде на фонд взаємодопомоги, так званий, це кредитна спілка, це наш власний банк, де членам організації надається фінансова допомога, бо іноді у когось може бути скрутне становище, тоді провід, штаб відповідного легіону розглядається питання і визначає, на який строк людині дається, наприклад, безвідсоткова позика. Таким чином. І 3/5 частини членського внеску, тобто 60% членського внеску, йдуть на діяльність організації. Це приміщення, це якісь там канцелярські прилади, да? Електрику заплатити треба, комуналку може треба заплатити. Щось треба сформувати, надрукувати якийсь інформаційний матеріал, да? Проводити заняття в школах. Ми будемо зараз створювати мережу школ, і нам треба людей вчити критичному логічному мисленню, сучасній тактиці мікропідрозділів, наприклад, в умовах міста, і дуже багато інших питань. На це, звісно, треба гроші. Тому фінансування буде відбуватися саме таким чином. Ніяких потоків, ніяких олігархів, ніяких таємних домовленостей у нас немає. Ми відрізняємося від всіх інших, що ми нічого за спиною не домовляємося, ніяких кулуарів у нас нема. У нас все відкрито і чесно. Якщо ми щось не можемо відповісти, і за насамперед питань безпеки, ми так і кажемо, ми на це питання відповісти не можемо, тому що воно поставить під загрозу безпеку якихось членів, да, або якоїсь там сфери діяльності організації. На все інше, будь ласка, відкрите питання, ніяких секретів, ні в кого, нічого. Розуміло? І це дає нам перевагу, і це нам ставить абсолютно окремо від усіх цих мутних цих шифрувальчиків, цих всіх кіосочників і всієї цієї пострадянської шалупені, яка поки що у владі, але загальними зусиллями ми відсторонимо їх від влади, ми відсторонимо від впливу на владу і державні структури України всіх олігархів, для цього є засоби вже випробувані. І, звісно, Український народний трибунал та таємна екзекюта повинні на цей перехідний час стати саме тим інструментом, який нарешті зможе випустити, якщо можна так сказати, і стойло український народ, який туди загнали ці нелюди, і загнати в стойло закону цих нелюдів, які вважають, що їм закони написані, в них телефонне право, вони позвонили, вони домовилися, вони щось там пошуршали, хтось комусь конвертик передав, і вони вже впоралися зі своїми справами. А вам треба впоратися зі своїми справами? Ото ходіть колами, збирайте довідки і збирайте мокрі печатки. Ми це зруйнуємо, ми це знищимо, і ми зробимо націю вільних людей. Будь ласка, долучайтеся, і настане коли момент виборів президента, коли настане момент дії, щоб не був таке час, що ви будете казати, от я не був впевнений, от я там щось не довіряв. Довіряйте своєму здоровому глузду, не треба довіряти якимсь особистостям. Особистості приходять і уходять, а здоровий глузд, чесність, честь і совість, вони завжди з вами залишаються. Вже не кажучи про смерті. Дякую за увагу і до наступних критерій.